Яка ж гульня гарна. Горілки все одно пити не будемо. Одарко! Чого товариство забажає? Ковбаси багато, сала багато, ослеців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пан Пушок, з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а? Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро. У два відра. Добре. Ой. І бочечку пива.